Вітаю, ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Миколаївські волонтери доставили черговий гуманітарний вантаж бійцям Збройних сил України. Волонтери дають більшу частину всього. Цим людям всім низький поклон на землі, велика благодарність. Якщо б не люди, які допомагають нам, було б намного тяжелее при скорбі. В миколаївських лікарнях не вистачає ліків для вакцинації дітей. Ми звертаємося туди з регулярністю раз в 10 або в 7 днів. Визначені переможці премії імені Миколи Аркаса. Любое поощрение, любое внимание по отношению к творческому человеку, оно воспринимается как посыл. Черговий раз миколаївські волонтери побували в зоні проведення антитерористичної операції і передали гуманітарну допомогу бійцям Збройних сил України. Поїздка в Донецьку область видалася тривалою і досить виснажливою. Не будемо порушувати хронології. Вже незабаром миколаївські бійці 28-ї бригади отримують свою частину гуманітарної допомоги від Асоціації матерів Миколаївщини. До місця зустрічі декілька десятків кілометрів. Що сьогодні вам принесли миколаївські волонтери? Матраси і питьову воду. Які у вас ще є потреби? Карімати, спальники. Так, в принципі, все нормально. Ця подорож на передову для волонтерів Асоціації солдатських матерів та волонтерів «Волонтер 79» вже 42-га. Видалась напруженою. Цього разу 2 тонни гуманітарної допомоги. У місцевому будинку культури відвантажили допомогу вимушеним переселенцям від миколаївців. Метал везли для того, щоб обшити БТРи. Стиральную машинку, вода, которая самая необходимая сейчас с ребятам. Давні знайомі, бійці відомої 93-ї окремої механізованої бригади, не залишились без подарунків. Ми отримали воду, екрани на БМП, отримали форму, кілька комплектів форми отримали, отримали обувь. Зараз будемо міряти. Задоволені обновками? Супер! Волонтери дають більшу частину всього. Цим людям всім низький поклон на землі, велика благодарність. Якщо б не люди, які допомагають нам, було б намного тяжелее при скорбі. Ремонтники отримали метал для обладнання бойових машин. Ми будемо вирити антикумулятивну сітку на БМП для того, щоб збільшити її живучість, щоб вона витримала попадання РПГ. Найбільш далекий і ризикований маршрут миколаївських волонтерів – у зруйновані Піски. Багажне відділення легковика заповнене майже вщент, однак маршрут треба проїхати дуже швидко. Хлопці волонтерам раді. Мені здається, якби не волонтери, ми б дуже туго було, взагалі туго. А так, благодаря їм, то ми тут і одежу привозять, і по техніці. Добра традиція бійців та волонтерів – залишати слова подяки на прапорі. Ці записи – вияв поваги бійців до волонтерської роботи. Навіть через рік після початку воєнних дій така доброчинна діяльність залишається затребуваною. Олександр Молодцов, телевізійні новини Миколаївщини. І на продовження теми. Понад 47 тисяч військовослужбовців Збройних сил України отримали статус учасників антитерористичної операції. Про це сьогодні заявив заступник міністра оборони Петро Мехет. За його словами, механізм отримання статусу відпрацьований та спрощений настільки, наскільки це можливо. Миколаївська міська рада продовжила засідання 47-ї сесії. На порядку денному депутати розглядали земельні питання.
Нагадаємо, що попереднє засідання 14 травня депутати не змогли продовжити через відсутність кворуму в залі. У роботі другого пленарного засідання брали участь 58 депутатів з 90. На початку депутат міськради Тетяна Суслова звернула увагу на те, що рішення сесії мають ухвалюватись у суворій відповідності до регламенту, адже порушення норм можуть стати причиною їх нелегітимності. Вона навела приклади таких випадків. Голосування втретє регламентом городского совета не предусмотрено. В регламенте городского совета написано, что если второе голосование не прошло, то вопрос автоматически переносится на следующую сессию городского совета. Дослухавшись до таких зауважень, Юрій Гранатуров закликав депутатів бути уважнішими і працювати згідно з регламентом. Розглядаючи блок земельних питань, більшість із них депутати ухвалили без тривалих обговорень, а от по деяким виникали суперечки. Зокрема, комісію відмовлено підприємцю Сергію Станішевському в подовженні оренди земельної ділянки на Намиві. Під час засідання слово було надано самому підприємцю, який бере участь в АТО і наразі перебуває у відпустці. Меня интересует, как горожане, так как человека, который в ближайшее время вернется домой и будет заниматься работой и пополнением городского бюджета, как частный предприниматель, в чем проблема отказа по отведенному мне ранее земли? Сергій зауважив, що незабаром демобілізується і має намір продовжити займатися підприємницькою діяльністю. Оскільки не було сформульовано чітку причину відмови, депутати вирішили детальніше вивчити це питання і повернутися до його розгляду на наступній сесії. У свою чергу Сергій висловив подяку усім, хто допомагає військовим в АТО. Дуже дякую, ну, немногим, тих, кого я знаю, депутатам, які допомагають нам так чи інакше, це від себе, від всіх не можу сказати. Огромное спасибо горожанам своим за то, что помогают нам. Это правда, эта помощь очень надо начинает там, от трусов до генераторов. Низкий вам поклон от нас. Міська рада також ухвалила звернення до Верховної Ради України про перегляд мінімальної орендної плати для учасників кооперативів та інших мешканців міста, адже після нещодавніх змін у законодавстві вони змушені сплачувати в 33 рази більше. Тетяна Гуменна, Сергій Кравченко, ТНМ. Також під час другого пленарного засідання 47-ї сесії міської ради було обговорено і майбутнє реформування сфери пасажирських перевезень. Перші кроки у цьому напрямку вже зроблені. Зокрема, складені плани із відродження комунальних підприємств, автоперевізників та електротранспорту. Міський голова Юрій Гранатуров пообіцяв, що цього року буде придбано близько 50 одиниць техніки, 14 тролейбусів, 10 трамваїв і 25 автобусів великої пасажиромісткості. Цей транспорт буде поставлений на баланс комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». Денис Іванов, ТНМ. Головна площа міста вже офіційно отримала назву Соборна, а от проспекти Леніна та Жовтневий можуть отримати назви Центральний та Богоявленський. Для того, щоб перейменувати основні автомобільні магістралі Миколаєва, громадські активісти готують звернення до міської ради. З цією метою проводиться соцопитування. Проте назву обирати пропонують самим миколаївцям. Центральний проспект міста городяни бажають називати проспектом волонтерів, перемоги, Володимира Чайки, Чумацького шляху, героїв Майдану, десантників та Кузьми Скрябіна. А у виборі нової назви для Жовтневого проспекту миколаївці одностайні – Богоявленський. Зокрема, після оприлюднення кількості учасників інтернет-опитування із приводу затвердження назви Соборної площі, це опитування проводитимуть ще й адресно. Денис Іванов, ТНМ. Верховна Рада обрала своїх представників до Вищої Ради юстиції. Шляхом таємного голосування депутати висунули на ці пости колишнього підприємця Олексія Моловецького та Ірину Мамонтову, котра була головою Оболонського районного суду до 2014 року. Присяга вже складена, а завтра вони розпочнуть виконувати свої обов'язки.
Вітчизняна медична медицина переживає найкращі часи. Вирішенню її нагальних проблем досить часто перешкоджають недолугі рішення чиновників, котрі гальмують процес реформ. Начальник управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Маргарита Капуста розповіла журналістам, через які бюрократичні хащі доводиться продиратися українським лікарям. Вакцинація дітлахів Миколаївщини у 2014 році була провалена. В поточному році ситуація не покращилась. Область забезпечена необхідними препаратами ледве на третину, а по деяких позиціях цей показник – нуль, за потреби в десятки тисяч доз. На жаль, Міністерство охорони здоров'я у цій ситуації поки що безсиле. Мы обращаемся туда с регулярностью раз в 10 или в 7 дней с этими письмами и обращениями о том, что у нас по вакцинам критическая ситуация. Это не только по АКДС, по всем вакцинам, по всем, начиная с БЦЖ, заканчивая хибериксами, пентоксимами и так далее. По всему критическая ситуация. Безумовно, проблема буде вирішена, але потрібен час. Наприклад, для того, щоб організувати закупівлі Україн Євросоюзу вакцини БЦЖ, яку раніше постачала Росія. І взагалі, процес глибокого реформування сам по собі непростий. А з огляду на недолуге законодавство, він ще й ускладнюється. Яскравий приклад – постанова Кабінету міністрів, що обумовлює референтну вартість препаратів та не дає змогу бюджетній медицині купувати ліки, аптечна ціна яких вища ціни, вказаної на сайті МОЗу. Ця постанова мала не поставила під загрозу придбання імуносупресорних препаратів для миколаївців, які мають пересаджені органи. Ліки довелося купувати через благодійний фонд. Прошу всіх наших народних депутатів і пишемо їм безконечно письма о том, щоб все-таки вони обратились в Кабмін і в МОЗ для відміни цієї постанови, тому що від неї у нас всі фактичні конфлікти і з общественними організаціями, і з другим, і ми не можемо отоварити і по льготним рецептам больних, і, тобто, маса проблем, і навіть закупитися по бюджету ми не можемо. Втім, є обласного управління охорони здоров'я і позитивні новини. Так, Миколаївщина та сусідня Херсонщина потрапили до пілотного проєкту, підтриманого європейськими країнами-донорами, з розробки і реалізації комплексу медичних послуг, орієнтованих на страхову медицину. Це дуже важкий процес, хоча, на думку Маргарити Капусти, він буде нелегким. Нам нужно было это раньше начинать, когда было богаче население, у людей были хоть какие-то более-менее приличные заработные платы и все остальное. Потому что сейчас я считаю все-таки, что это очень такой трудный будет вопрос, но тем не менее, как бы ни было тяжело и трудно, нам его нужно начинать, иначе у нас просто нет другого выхода. Володимир Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Кожний третій тиждень травня – Дні науки. Видатні науковці України, вчителі та молоді дослідники зустрілися, аби ознайомитися із новітніми розробками та результатами досліджень природничо-математичного спрямування. Відбулося четверте засідання обласної педагогічної відкритої студії «Наука і ми». На захід були запрошені відомі вчені України, доктори, професори університетів, працівники Національної академії наук. Почесним гостем став Віктор Крутіков. Нещодавно він став володарем нагороди так званого «Діаманту да Вінчі» від королеви Великої Британії Єлизавети за вагомий внесок у розвитку науки. Також були присутні вчителі фізики, хімії, біології та учні шкіл області. Організатори основним своїм завданням вбачають підвищення якості навчання природничих дисциплін, збагачення знань учнів і ознайомлення учнів із сучасними досягненнями фундаментальних наук. Сьогодні фізики України, не дивлячись на такі скрутні в економічному плані часи, змогли виконати розробити такі технології, завдяки яким передається електрична енергія, здобута на нових засобах отримання електричної енергії на великій відстані без абсолютно втрат. Біологи отримали штучну яйцеклітину. Це подія, взагалі будемо казати, тисячоліття. Багато біохімічних технологій, завдяки яким сьогодні лікують людей, намагаються лікувати. Можливо, після зустрічі із видатними вченими наші маленькі науковці також займатимуться такими фундаментальними дослідженнями і стануть на один щабель з ними. Єлизавета Старова, Юрій Руденко, телевізійні новини, Миколаївщина.
Премія імені Миколи Аркаса була вручена 24 миколаївцям. Присвоюється вона один раз на 2 роки за внесок у розвиток і збереження української національної культури. Миколаївська обласна премія імені Миколи Аркаса заснована у 1996 році. За ці роки було нагороджено 181 лауреата. У числі нагороджених був і Миколаївський академічний російський драматичний театр. Премія була присуджена за постанову спектаклю «Дні Тараса», приуроченому до 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Любое поощрение, любое внимание по отношению к творческому человеку, оно воспринимается как посыл, как признание заслуг его и как повод для того, чтобы творить в дальнейшем. Вадим Кірчев багато років присвятив роботі над різного роду фільмами, які стосуються Миколаєва та області. Коли йому запропонували подати заявку на премію імені Миколи Аркаса, з фільмом «Віктор Бузник. Портрет вченого» навіть і не уявляв собі, що буде у числі нагороджених. На фільм пішло 3 роки роботи. Я кіно знімаю 28 років. Зняв більше 80 картин, але цей фільм був найбільш складний. Звісно, я не очікував, що хтось якусь там премію дасть мені або якось оцінить. Це просто, розумієте, моя робота, якою я займаюся багато років. Номінантів вітала заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Янішевська та Михайло Димитров, начальник обласного управління культури. Кожному нагородженому було вручено нагрудний знак, диплом та невелику грошову премію. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Стали відомі результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. Про перші підсумки, плюси і мінуси проведення тестування розповів директор Одеського регіонального центру оцінювання якості знань Анатолій Анісімов. 24 квітня в Україні відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. 275 тисяч абітурієнтів виконали сертифікаційні роботи базового та поглибленого рівня. В тому числі і миколаївські випускники. Так, Анатолій Анісімов доповів про результати ЗНО. В області працювало 30 пунктів. Понад 7 тисяч учасників цьогоріч склали тести з мови. Також введені нові умови. Абітурієнти повинні подолати, так би мовити, поріг, набравши 22 бали. Цього не вдалося зробити більше 500. Натомість лише одна особа здобула 200 балів на базовому рівні. К сожалению, они показали достаточно низкую подготовку наших ребят именно по украинскому языку литературе. Всего только один ребенок получил 200 баллов на всю Николаевскую область. Не стало відкриття й те, що не всі заклади освіти з гучними назвами в змозі забезпечити належний рівень знань випускників. За результатами психометричного аналізу, тест з української мови і літератури виявився достатньо надійним та якісним. Попри заяви деяких так званих фахівців, ви бачите показник надійності Альфа Кронберга, вона складала 0,94, а в принципі нормальним вважається, якщо показник 0,90. Під час проведення ЗНО були виявлені порушення процедури проходження тестування. Так, 7 особам у Миколаєві анулювали результати. Наступний етап ЗНО розпочнеться 3 червня. А тому методисти Центру якості освіти закликають не порушувати правил, зазначених у пам'яті абітурієнта. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Цього тижня слов'яни відзначатимуть День слов'янської писемності та культури. У Чорноморському державному університеті імені Петра Могили вже розпочалися найрізноманітніші заходи. День слов'янської писемності та культури щорічно припадає на 24 травня. У 863 році візантійський імператор Михаїл відправив святих рівноапостольних Кирила та Мефодія до слов'ян. Вони мали проповідувати їм християнство рідною мовою. Для запису текстів брати створили спеціальну абетку – кирилицю. У Болгарії це свято відзначається з особливим розмахом, адже там це національне свято. Підтримують традиції і нацменшини Миколаївщини. Миколаївські болгари – це переважно в Тернівці, і тому там будуть свята теж присвячені писемності. Взагалі це свято, там концерти розмовляють, приїжджають.
Студенти цього вишу вивчають болгарську мову разом з іншими мовами нацменшин. За словами організаторів, до цього дня варто не боятися проявляти свою словесну майстерність. Починати з віршів, пісень, починати з того, що може естетично вплинути на слухачів і глядачів, а потім вже обговорювати серйозні питання на тлі ось цього емоційного піднесення. Кожен на своєму місці має продемонструвати, а що він зробив для розвитку певної слов'янської мови, будь-то домашня, рідна мова, будь-то державна мова. Це тільки початок святкування Дня слов'янської писемності та культури. На черзі – круглі столи та конференції до питання слов'янської мови у суспільстві. Анна Бурейко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. На жаль, в мене вже все, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Продовжить ефір прогноз погоди, тож на все добре та хай вам щастить.